Вітаємо в ефірі програма «Спорт Дайджест». Про активних та спортивних хмельничан розкажемо у найближчі хвилини. Стартуємо. Після кращої спортсменки жовтня – краща легкоатлетка жовтня. У скарбниці Марини Бех-Романчук – чергова нагорода. Перед тим, як визначитись із фавориткою, враховували думки уболівальників, експертів Ради Федерації легкоатлетики України та представників засобів масової інформації. Найкращим легкоатлетом другого осіннього місяця став Михайло Кохан з Дніпра. Йдеться у повідомленні відділення НОКу України у Хмельницькій області. У попередньому випуску програми ми розповідали про успішний виступ юних хмельницьких регбістів на турнірі у Литві. Підопічні Олександра Мігунова на міжнародному турнірі Amber Cup 2019 боролися у трьох вікових категоріях. У двох з них здобули перемогу. Емоції після тріумфу буревісників зафільмувала наша знімальна група. Далі детальніше. Зараз у спортивному залі НВК номер 10 тренується збірна команда юних регбістів. Це 13 та 14-річні спортсмени. Трійко з них менше тижня тому тріумфували у Литві. Це Дмитро Білоус, Богдан Мазур та Ян Пастержевський. Дуже яскраві емоції, ми дуже раділи. У півфіналі хмельницькі регбісти обіграли росіян у вирішальній грі команду із міста-побратима Хмельницького Шауляй. Із литовськими спортсменами мали зустріч гравці Ю-11. Саме поєдинок із господарями поля вивів хмельничан до фіналу. Вже там підопічні Олександра Мігунова зустрілись із Гартом з Київської області. Тотешня зустріч також принесла чемпіонство для наших спортсменів. Було 19 команд на цьому турнірі представлено. В молодших вікових категоріях було 12 команд і 7 було у старших категоріях. Команда «Буревісник» була представлена повноцінно двома командами в двох вікових категоріях. В Ю-11, в Ю-13 в обох категоріях, впевнено, перемогли, здобули два кубки. Зіграли з хорошими командами. Цікавий турнір проходив на двох різних полях. Поля були гарні, досить такі цікаві були поєдинки, напружені, з гарними емоціями. Найкращими у командах визнали Ігоря Романовського та Максима Мельничука. Також на міжнародному Amber Cup 2019 у складі збірної команди клубів України виступали 15-річні вихованці «Буревісника». Тут найкращим гравцем став Сергій Приян. Я вже займаюся 9 років регбі. Це спорт для своїх якихось, може, власних амбіцій. Ми можемо розвивати тут свою швидкість, силу, розум, тому що регбі – це, як можна так сказати, шахматна гра. І, на мою думку, регбі – це дуже крутий вид спорту. 2019 рік для регбійного клубу «Буревісник» став золотим, адже чемпіонами тутешні вихованці стали одразу у чотирьох вікових категоріях – Ю-11, 12, 13 та 14. Чотири золоті нагороди в різних вікових категоріях за один рік ми ще не здобували. Ще було в нас бронзова медаль в категорії «Регбі 5», це безконтактне регбі на чемпіонаті України. Та ще було три золоті нагороди з регбі-ліг. Крім чемпіонатів країни, спортсмени святкували перемоги й на осінньому турнірі у Франції. 11- та 13-річні регбісти стали володарями Кубку посла Франції. І в продовження регбійної тематики наставник клубу «Буревісник» Олександр Мігунов очолив жіночу збірну України з регбі-7. Досвід у цій справі спортсмен має, адже допомагав попередньому тренеру та кілька років очолював чоловічу молодіжну збірну з регбі-15. Це, скажімо, новий визов. Не потрібно стояти на місці, потрібно постійно розвиватися, реалізовувати свій потенціал. Скажімо, це також певний буде міжнародний досвід для тренера. Цього понеділка та вівторка відбудуться ігри 4-го туру чемпіонату України у вищій лізі серед жіночих команд з баскетболу. Поєдинок між БК Хмельницький та Переяславом мав би відбутися 13 та 14 листопада, та тур перенесли. Дівчата гратимуть вдома, відбудуться ігри у залі Хмельницького політехнічного коледжу. 18 та 19 листопада у залі 3-ї ДЮСШ вируватимуть дитячі футзальні пристрасті. Впродовж двох днів у Хмельницькій Open Cup 2019 змагатимуться гравці 2006, 8 та 10 років народження. Далі про тріумф хмельницьких танцюристів в Італії. 10-річна вихованка студії «Данс-центр» Кіра Юрьоменко стала чемпіонкою Європи зі спортивного диско. Дівчина виборола золото в сольному виступі та у дуеті з одеситкою. Кіра займається танцями з 4 років.
Ну, кожного дня ми в залі зранку до вечора танцювала, тренувалась. Тяжко було, але все одно стояла, працювала. Дуже бажана була перемога, адже ця дівчинка, яка здобула саме перше місце, вона вже є, підтверджувала своє звання чемпіонки Європи, також вона є діючою чемпіонкою світу в диско. Тому було дуже хвилююче і дуже хотіли, звісно, підтвердити звання і дійсно доказати ще раз, що вона краще. Крім Кіри, на чемпіонаті виступали 8-річна Варвара Столярчук та 9-річна Софія Огонь. Дует дівчат став четвертим на чемпіонаті Європи. Тим часом світ підкорили хмельницькі гирьовики. Полміра Квіквінія завоював 2 срібні нагороди у ваговій категорії до 95 кілограмів, а саме у довгому циклі та двоборстві. Другий щабель у довгому циклі і за Володимиром Ризаком. Він став призером у ваговій категорії до 68 кілограмів. Проходив чемпіонат світу у Сербії. Підготувався якби нормально, щось просто не мій день. Зараз відпочинок, готуємось до слідуючого чемпіонату України. Буде там на чемпіонаті України відбір на чемпіонат Європи, який буде проходити в Парижі в травні. Програма добігла кінця. Дякуємо, що залишались у нашій компанії. Не забувайте, що вже цієї суботи ФК «Поділля» та СК «Сокіл» матимуть чергові ігри чемпіонатів України. Тож маєте нагоду підтримати команди. Якщо ж не вдасться дізнатися рахунок, про усе розповімо у наступному випуску. Нехай щастить!